Я хочу для вас бути живим священником і хочу, щоб ви були живими парафіянами. І ті, що мене дивляться онлайн. Нема різниці, бо віра через слухання. Просто ті, які прийшли до церкви, вони мають більшу заслугу, бо їхня жертва трохи більша. Знаєте, одно діло включити додому телефон, чи телевізор, чи комп'ютер і слухати, як служиться служба. А друге діло – зібратися і прийти до храму, участі трошки більше, жертви трошки більше, чуєте? Чим яка жертва, така ласка. Але коли я витрачаю годину свого життя, щоб бути з Богом, подивитися трансляцію, я жертвую своє життя. Задумайтеся на це. Кожних отих хвилина, що ви сидите з кимось говорите, дитині уділили, сусідові, колегові, роботі своїй, ви уділяєте свій час, свого життя. І Бог каже, а мені? І коли ми знаходимо час призначити Богові частину свого життя, я говорю, ви слухаєте, ви оцю свою частину свого життя присвятили Богові. Тому так важливо є прийти до церкви.